Мільйон триста тисяч доларів зібрали у Таїланді на щорічному благодійному королівському турнірі з полон на слонах. Тридцятьох тварин до гри тримали на спеціальній високоенергетичній дієті з овочів та фруктів, аби учасники були швидкими та управними під час турніру. Захід організовують вже 15-й рік поспіль. Кошти традиційно перерахують у фонд допомоги тайським слонам.